Всім доброго ранку. На годиннику 8:00. Ви дивитесь сніданок вихідний, і ми розпочинаємо. Ну що ж, на вулиці тепло, кайфово. Весна нарешті до нас прийшла. Плюс 13, плюс 15 практично по всій території України. Але я не можу промовчати, тому що ліворуч від мене стоїть величезна купа фанатів нашого сьогоднішнього гостя. Отак. І це, як то кажуть, не проплачена акція, тому що сьогодні в нас буде крутий співак Мело. Він, у нього сьогодні день народження, і ці люди просто з 7 ранку чекають його, щоб привітати з днем народження. Ось так. Отже, свій день народження він зустрічає у нас у студії сніданку із музичною прем'єрою. Дивіться, хто до нас прийшов, та ви знаєте, Мело він. Молодий та зухвалий співак та автор пісень і підкорювач дівочих сердець. Загадковий Меловін. Костя для тата і мами. Мел на сцені. Він переможець пісенного талант-шоу. У 2018-му яскраво запалив на сцені Євробачення в Лісабоні як представник від України. Сьогодні у свій день народження у студії сніданку вихідний Меловін відверто розповість про особисте та презентує новий трек «І кров кипить». Що стривають міста, коли так важко дихати, не знаючи кінця, не знаю, коли все закінчиться, не знаю, хто в тебе душа моя, не знаю, як і мріяти, коли все пішло, не знаю, що зробити, щоб ніколи не зайшло. Сонце, що горіло між нами, думки, що вирували руками, болить. І кров кипить на душі прихолоно. Це поруч від мене і тебе. І кров кипить, уже не знає, що треба. Коли вже немає спокуси до тебе. І кров кипить, це на душі прихолодно. Я знаю, це поруч від мене і тебе. І кров кипить, уже не знає, що треба. Коли вже немає спокуси до тебе. Коли вже немає спокуси до тебе. Проходимо сюди до нашого столу. Я переконана, там зараз нам просто настільки заздрять твої шанувальниці. Так, як треба зараз чимось зачепити, то вони полетять від тебе. Кульки.
Ну, все, я вже зачепив. До себе. Бо зараз відлетять. Клас. Ну що, нещодавно, так, перше вітаємо. Дякую. Я бажаю тобі, щоб ти от напланував свій багато і все збулося по максимуму. Дякую. І, ну, це ми вміємо. Вмієш? Да, давай. І нещодавно ти презентував цей свій трек і «Кров кипить», сказав, що історія про дуже якісь глибинні переживання. Розкажи трішки більше. Ну, ти знаєш, дуже глибинні, тому що справді за цей період карантину, мабуть, ви бачили або слідкували там за своїми друзями, а мабуть, такого у вас не було, слава Богу, коли дуже багато пар розійшлося. Розійшлося саме тому, що всі опинилися в такому, знаєш, закритому пространстві, де всі сидять один з одним. Психологічно було. Да, така, треба розмовляти, це тисне. Да. І це дуже важко. Я наблюдаю, як просто дуже багато друзів розійшлися, котрі дуже так, один це, одного любили. Це і тебе. І я також так любив, і все це дуже так... По щелчку пальців. А кажеш, що в тебе були навіть панічні атаки під час карантину. О, як ти да. з цим впорався і як ти це переживав? Ну, психотерапевт. Тільки психотерапевт, тому що це було дуже справді важко. Якщо б не мама з татом і мої друзі, котрі постійно мене підтримували, якщо б я не пішов до професіоналу, люди повинні знати, що йти до професіоналів, до психотерапевту – це норма, це нормально. А ти сам вирішив піти, чи тобі порадили? Тому що я теж ходив декілька разів, і мені просто знайомі сказали – спробуй. І, а для українців це проблема, вони не розуміють, ну, що да, це можливо. Ну так, піти до психотерапевту – це все вже. Слабкість да, якась. Це слабий? Ні. Якщо ти хочеш допомогти собі, то ти сильна людина. Угу. А якщо ти не хочеш допомагати, то ти слабак просто. Я сам вирішив піти, тому що ну, це було дуже страшно. Це у тебе все путіє, тахікардія, серце вилітає, страх, ну, мабуть, зараз буде просто кінець світу. Все. Ти нічого не розумієш. Ти не розумієш саме страшне, що з тобою коїться зараз. Ти не знаєш, до кого дзвонити. Тобі здається, у тебе все вже. Ковід, інсульт, інфаркт, м'яка, все. Всі діагнози все одразу, да, тіпа, все в купу. Тому треба йти і спілкуватися з тільки з професіоналами. Тому що, здається, мені так здається, якщо б я був, не знаю, якимось овочем, я пішов до, там, уже до бабки-гадалки. Як би ми не хотіли привітати першими тебе з днем народження, в нас цього це не вийшло, тому що внизу безліч фанатів, які зараз дивляться в прямому ефірі, чекають на тебе, і вони з'їжджаються. Мені здається, що як мінімум точно з усього Києва. Ну, там не тільки Київ. Ще й Україна під'їжджає, так. Хто встиг тебе привітати, окрім фанатів перших, можливо, мама, хто там подзвонив? Ні, ще не встигли, тому що, по-перше, я, друзі, я поспав 3 години. Я не вмію, я не вмію спати. Просто лежав, дивився в потолок. Це хвилювання. Я не вмію по-іншому. Мені здається, коли у тебе там або виступ, або інтерв'ю, а ще й день народження зверху, я розумію, тут будуть багато людей, багато фанів, я не можу спати. Тому 3 годинки, 2,5 я поспав. Ну що, ми зараз робимо невеличку паузу, після якої дізнаємося, що саме ти запланував зробити на цей свій 24-й день народження. Ну що, сніданок вихідний з вами, з нами Мела, він сьогодні відсвяткує свій день народження разом з нами. 24 рівень. Мені здається, якщо б люди казали би рівень, то якщо б там казали, там скільки вам років? Не років, у мене 50 рівень. А знаєте, який бонус є на 80-му рівні? Який? Можна не ходити в туалет, а можна в кроваті. Чудово, як кожному з нас. По-перше, треба дожити, а потім, можливо, скористатися. Розказуй, що ти плануєш до 25-го рівня, яких скілів набрати, ну, чи ще щось? Скілів багато, це точно буде, але зараз готую спецпроект, який, мені здається, змінить багатьох ментальність, сподіваюсь, дуже сподіваюсь на це, стосовно саме українців, і не тільки українців. Це буде дуже потужно, масштабно, і я впевнений, що це зробить тільки один артист в Україні в наших просторах СНГ, і це буде тут тільки я. Вау-вау-вау, так а коли? Ну, інтрига, коли? Через зовсім, тиждень, зовсім через скоро. Місяць? Місяць. Окей, чекайте, лайкуйте, підписуйтесь, це правильно. Ну, поки ми знаємо, чи ти зняв свою фірмову лінзу, зараз без неї почав це. Да. І знімаєш окуляри! Да. Вау! А чи була думка, можливо, продати на аукціоні її? Якось трішки там хайпу їх так було, зробити? Їх так було багато, тож не одна так лінза була така. Ні, ні, звичайно. Її можна носити буквально там 5 місяців, все. А чому вирішив зняти тоді? Ти знаєте, я розумію, що якраз до 24 років я зрозумів це, що не лінза робить Мелевіна, а Мелевін робить лінзу і весь свій образ. Все. Мені вона не потрібна. І все. Вау, просто переріс її. На іншому, ну, здається, левелі лінзу вже на іншому носить. Левелі. Вау, круто.
Про плани ми насправді поговорили, сьогодні ми прощаємо. Я хотів запропонувати, я не знаю, чи ти їсти це, але давай мені здається... до земної історії. Ми сьогодні такі зреготували тортільє броди. Що ти любиш із такого абсолютно земного? На сніданок, чим наприклад. Ти снідаєш? На сніданок я обожнюю яйця. В будь-якому виді. Просто яйця. Це дуже корисно. Кажуть, що всі дієтологи, що це яйця, бекон, сир, що це правильний сніданок. Головне не починати не з вуглеводів і не з солоденького, а щось такого. А мені вуглеводи просто не допомагають ніякого, якось насичити себе, ніяк. До речі, тут у нас є смачний скрамбл і сирок, ми можемо вже розкладати наші смачні. Я з собою візьму це. Да? Да, в мене причепки. А ти не один раз сьогодні згадав маму, батьків. Скажи, як зараз як зараз ваші стосунки? Моя мама зараз мене дивиться з татом. Я хочу вам сказати, я обожнюю вас за те, що я у вас є, за те, що ви в мене є. Тому що так багато кажуть про день народження і так мало кажуть батькам. Дякую, просто дякую за те, що ми такі у вас є. І дякую, що ви є. Круто. Як маму звати? Валентина і Микола. Пані Валентина і пан Микола, дякуємо вам, ми вітаємо, тому що для батьків це теж величезне свято і день народження. У мене є крісна, яка дзвонить не мені на день народження, а моїй мамі. Так, тому що вона вітає їх з моїм днем народження. Також правильно. А скажи, як батьків свій час приймали, тому що в тебе такий особливий образ, як вони реагували? Десь, можливо, щось критикували, десь щось підказували, як підтримують? Мене, я і критика, це, знаєш, такі дуже різні речі, абсолютно. Паралельні, абсолютно. Ні, вони завжди підтримували мене. Іноді так, мамі щось не подобається. Мама сказала, боже, як ти ходиш на підборах 10 сантиметрів. Я там таких не ходжу, навіть ніколи не ходила. А ти можеш, Дана. Ну, мабуть, так. А так, ні. Тато також спокійно відносить. Він розуміє, що це моє життя, це музика, це образ, я хочу це робити круто. Шоу. І хай йому грець. На наступному левелі батьки будуть присилати тобі фоточку і казати, класні черевики, да. З крутими каплами. Цього ми тобі бажаємо. Дякую, що був з нами. Дякую, що завітав нас. Вітаємо ще раз з днем народження. Сподіваюся, що наступного року буде нова прем'єра. Теж приходь після нас. Лото, забава. Грайте, вигравайте. А ми кажемо вам до побачення. І чекаємо мій спецпроект зовсім скоро. Да. Па-па.